Моєму сину 13 років, звати його Артур Миколаїв. Він закінчив школу IT-технології, початковий рівень, літній табір. Йому дуже подобалось, він ходив вчасно, не запізнювався. Йому сподобались викладачі, підхід. Він багато нового чого взнав для себе. Я думаю, що надалі він так само буде тут навчатися, пізнавати нові технології, нові ігри, сучасний світ інтернету. Дякую дуже.